Чому гостей з-за кордону не впустили на територію України, аби відвідати батьків? Та про зміни у правилах перетину кордону сьогодні з першим заступником начальника Львівського прикордонного загону Василем Вітровчаком. Вітаю. Вітаю вас. Отож, склалася на минулому тижні склалася ситуація, коли громадян Канади, США і Німеччини не впустили на територію України. Основна причина. Насамперед, я хотів би зазначити, що прикордонний контроль в пунктах пропуску Львівського загону та й загалом в пунктах пропуску всієї України здійснюється в умовах тих карантинних обмежень, які введені урядом нашої держави. Дійсно, 5 вересня ми мали ситуацію, яка була пов'язана з непропуском 8 громадян, 8 іноземців на територію України. Дані особи прибули рейсовим сполученням з Варшави і в подальшому під час з'ясування підстав для їх в'їзду на територію України нами було встановлено, що вони не відповідають вимогам нововведеної постанови Кабінету міністрів України номер 641. Що це за вимоги? Зокрема, зазначені особи заявили під час перетину кордону, що вони є дітьми громадян України. Усі особи, я на цьому акцентую увагу, були старше 18 років, але жодних підтверджуючих документів, які б давали нам змогу пропустити їх з гуманітарною метою, в них не було. Тобто вони не могли підтвердити, що батьки є хворі, що батьки потребують нагляду тощо. В зв'язку з цим і було прийнято саме таке рішення про їх непропуск на територію України. Добре, в тому випадку, які б вони мали представити прикордонникам документи для того, щоб в'їхати на територію України, щоб перетнути кордон? Отже, як я вже зазначав, 641 постанову, вона зазнавала дуже багатьох змін. І крайні зміни у нас відбулися 2 вересня цього року новою постановою, яка чітко окреслила 16 пунктів, на підставі яких іноземці мають право в'їхати на територію України. Врешті випадків їм відмовляється. Це лише на період пандемії, чи загалом ці зміни приймуться за належне? Наразі ці зміни прийняті з 28 серпня до 28 вересня. Тобто на місяць часу, так? Так, саме так. Чи мали іноземці, які не змогли в'їхати на територію України, так, при собі необхідні всі документи? І які документи, прошу зауважити, вони би мали представити прикордонникам для того, щоб їх впустили до батьків? Тобто, що це мали би бути за документи, які доводили би їхню гуманітарну мету? Давайте це питання розглянемо в двох контекстах. Перший контекст – це загальні умови в'їзду іноземців та осіб без громадянства на територію України. Якраз ті умови, про які ви запитуєте, чітко в нас окреслені статтею 8 Закону України про прикордонний контроль. Їх небагато, їх лише 5. Це наявність дійсного паспортного документа. Наявність візи, якщо інше не передбачено законодавством, це відсутність доручень уповноважених державних органів, це достатнє фінансове забезпечення та підтвердження мети перебування. Тобто ці 5 умов саме цими іноземцями, зокрема 4 громадянина Сполучених Штатів, 3 Канади та 1 Німеччини, були витримані. Разом з тим нагадаю про ті обмеження, які запровадив уряд. Тобто усім іноземцям та ОБГ заборонено в'їзд на територію України за винятком тих 16 випадків, про які я говорив. Саме ці іноземці заявили, що вони є дітьми громадян України. Тобто, начебто, з їхнього розуміння, вони мали б бути пропущені на територію України. Але дитина має особливий правовий статус, який в нас чітко окреслено і Сімейним кодексом, і Законом про громадянство, і рештою нормативно-правових документів. Тобто дитина – це особа, яка не досягла 18-річного віку. Саме за цей нюанс ведеться така судочка в соціальних мережах про те, що нібито в постанові не вказано, так, що дитина громадянина України має бути саме особа, яка не досягла повноліття. Чи справді це так, чи вказано чітко, що це має бути особа до 18 років? Дійсно, в постанові Кабінету міністрів України прописано слово «дитина». Але ми розуміємо його однозначно і посилаємося виключно на нормативно-правові акти, це на ті, які я назвав Сімейний кодекс. Там чітко прописано, що дитина – це особа, яка не досягла 18-річного віку. Ці люди досягли 18-річного віку, відповідно, ми їх не могли пропустити як дітей, громадян України. Але в постанові ця конструкція до 18 років упущена, наскільки я розумію. Звичайно, вона упущена, оскільки там є слово «дитина», і ми виходимо саме з цього поняття.
Як вирішилась, в принципі, ця ситуація, так подальша доля тих іноземців, яких не впустили? Ситуація також вирішувалася двояко. Поясню чому. Тому що двоє громадян Сполучених Штатів та один громадянин Канади пред'явили нам на паспортний контроль вже 6 числа, тобто на наступний день, паспортні документи громадян України. Тобто це були ті особи, які мали подвійне громадянство, яке в нас, в принципі, заборонено. За що вони були притягнуті до адміністративної відповідальності, а точніше складені протоколи, вже суд буде приймати кінцеве рішення, по статті 204 прим. 1 і справи направлені для розгляду справи у суді. Тобто фактично викликали поліцію? Ні, ми не викликаємо поліцію, це виключно наші повноваження. Ми виконали свої функції, оформили протоколи, справи направляємо до суду. Що стосується... І вони були пропущені на територію України вже як громадяни України, саме як громадяни України. Тобто по трьом особам вирішилось питання так. Що стосується решти п'яти осіб, голова Державної прикордонної служби України приймав окреме рішення на їх пропуск на територію України, і це повноваження чітко передбачено для нього законом України про прикордонний контроль і саме цією постановою Кабінету міністрів України номер 641. Тобто нам надано таке повноваження, ми клопотали перед ним, і він прийняв позитивне рішення щодо цих осіб, і вони в'їхали без проблем на територію України. Ви неодноразово згадали за 16 пунктів, так, які внесені до зміни правил перетину кордону українського. Якщо можна, перелічити ці 16 пунктів, принаймні основні, так, які, що власне змінилося? Добре. Хто має я почну право? З того, що перед тим, як запровадити оцей місячний режим особливих умов в'їзду, постанова набрала чинності 26 серпня. Після цього вона була зміненою 2 вересня. Тобто давайте я зупинюсь на тих пунктах, які вже, в принципі, станом на сьогодні є актуальними. Отже, іноземцям та особам без громадянства забороняється в'їзд на територію України за винятком тих осіб, які є подружжям, дітьми або батьками громадян України, в тому числі бабцею або дідом. Тих осіб, які прибувають на навчання до закладів вищої освіти на територію України. Тих осіб, які є членами консульських або дипломатичних установ. Тих осіб, які проходять військову службу у Збройних силах України. І тих осіб, які мають посвідки на постійне або тимчасове проживання. Тих осіб, які працевлаштовані в Україні. Тих осіб, які прибувають на спортивні змагання і беруть участь в цих спортивних міжнародних змаганнях. До речі, як нещодавно ми пропускали представників збірної з футболу Швейцарії без проблем, тому що вони підпадали саме під один з пунктів цієї постанови. І ще ряд пунктів є, які надають дозвіл в'їзду іноземцям на територію України. Ці правила триватимуть місяць, так? Чи так. Є ймовірність їхнього продовження, чи все-таки наприкінці вересня вони перестануть діяти? Ви знаєте, я не можу прогнозувати, чи є можливість їхнього продовження. Станом на сьогодні вони тривають до 28 вересня. Щодо правил перетину кордону, в принципі, для іноземців, так? Які документи потрібно при собі мати, скільки грошей, так, і, можливо, ще якісь є нюанси для того, щоб вкотре нагадати глядачам про те, як правильно перетинати кордон України? Отже, я вже зупинявся на статті 8 Закону України про прикордонний контроль, де першим документом це є дійсний паспортний документ. Тобто, як в народі люблять називати, закордонний паспорт. Людина має цей паспорт, то вона в'їжджає. Є ряд країн, з ким в нас встановлений безвізовий режим, тобто віза не потрібна, людина спокійно виїжджає по своєму паспорту. Якщо країна не входить до цього переліку, відповідно, вона має отримати візу. Далі часто виникає таке досить цікаве питання щодо фінансового забезпечення. Є формула, яка в нас чітко передбачена постановою Кабінету міністрів України номер 884, і люди час від часу допускають помилки і не можуть точно обрахувати ту суму, яка має бути під час їхнього в'їзду на територію України, для прикладу, 1, 2, 3 дні або більше. Ця сума залежить від мінімального прожиткового мінімуму, який в нас станом на сьогодні складає 2118 гривень. Якщо по формулі порахувати, то для в'їзду на один день людина має мати при собі 8472 гривні.
Підтверджені є багато. Це не обов'язково має бути готівка. Це може бути виписка з банківського рахунку, навіть в тому числі чек з банкомату, наявність банківської картки, гарантії тієї сторони, яка запросила іноземця, тощо. І крайнє питання – це мета запланованого перебування. Тут є кілька акцентів. Часто іноземці їдуть на туризм, на навчання, на роботу тощо. Чи потрібно якось доводити свою мету? Якимось, можливо, документом, квитками, не знаю, замовленням за броню готельного номера? Так, однозначно потрібно. Я вам навіть поясню, чому. У нас досить сильно активізувалася нелегальна міграція тоді, коли іноземці в Україну прибувають саме легальним шляхом. Тобто через авіаційні пункти пропуску, автомобільні тощо. Після цього вони кілька днів перебувають в Україну і спробують порушити кордон до країн Європейського Союзу. Тому ми дуже ретельно це питання вивчаємо. І якраз для того, щоб підтвердити мету, іноземцю необхідно ознайомитись з наказом Міністерства внутрішніх справ номер 392, де чітко по кожному пункту прописано. Для прикладу, з метою туризму має бути туристичний ваучер або. З метою працевлаштування має бути запрошення або. І тому подібне. Які три найчастіші проблеми, які виникають при перетині кордону? Найчастіші проблеми під час перетинання кордону... Які три основних найбільш популярних, на вашу думку? На мою думку, перше – це неуважність і неякісна підготовка, в тому числі і наших громадян, до перетинання державного кордону України. Ви знаєте, з досить таки недавнього часу Державна виконавча служба вносить так званий список боржників. Всі про нього чули, всі про нього знають. Проте громадяни України не перевіряють, чи є вони в цій базі даних і чи дозволено їм виїзд з території України. Що робиться в режимі онлайн, не потрібно робити ніяких запитів, просто зайти через інтернет-мережу до цієї бази, ввести свої прізвища та паспортні дані і подивитися, чи є людина боржником чи ні. Якщо є, тому вона вже може не їхати через кордон, а вирішувати свої питання всередині нашої країни. Друге питання, яке виникає, це діти. Це найболючіше для нас питання, тому що повертати сім'ю, яка їде на відпочинок за кордон, яка цілий рік готувалася для того, щоб відпочити, це досить для нас некомфортно і не досить приємно. Досить часто люди забувають оформляти нотаріально завірені згоди одного з батьків, не знають тих змін. До речі, нам законодавець суттєво полегшив перетин кордону дітьми, коли один з батьків не дає згоду через якісь свої особисті переконання, коли сім'я, наприклад, розлучена і тому подібне. Все значно стало простіше. Можна звертатися або до суду, або оформляти довідку про те, що дитина проживає з мамою, і ніяких проблем під час перетинання кордону не буде. Ну і третє – це те, що люди також час від часу забувають те, що у нас є перелік зброї, яка віднесена до холодної, в тому числі кастети, ножі, металеві телескопічні кийки, возять їх з собою, а це вже, на жаль, тягне за собою кримінальну відповідальність, і ми змушені також створювати дискомфорт, викликати поліцію для прийняття відповідних рішень. Скільки траплялося таких випадків за рік, коротко кількість, так, коли перевозили зброю? Ту чи іншу? Відверто кажучи, в нас досить велика кількість, особливо холодної зброї. Це більше 300 одиниць. І ми маємо дуже багато випадків переміщення боєприпасів, в тому числі і до вогнепальної зброї. Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, нашим гостем був перший заступник начальника Львівського прикордонного загону Василь Вітравчак. А ми зустрінемось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний». Будьте в темі і до зустрічі.